У День фізичної культури і спорту України стартував легкоатлетичний пробіг «Тернопільська Озаряна 2015». 120 учасників, 12 номінацій. Наймолодшій Ірині Синевській – 7 років, найстаршим учасникам – понад 80. Оздоровчий забіг навколо ставу – майже 9,5 кілометрів. Це тренування напередодні змагань для професійних спортсменів і випробування для любителів легкоатлетів. Виступав за кордоном у ветеранах, учасник в Португалії. Стартував і повний марафон, і півмарафон, кілька разів біг. І зараз просто приїхав сюди як у відпустку з-за кордону, і я тут вирішив прийняти участь. Для нас це спосіб життя вже. Ми постійно стараємося підтримувати форму, бігаємо зранку, коли можна, вечором. Стараємося підтримувати форму. А зараз підтримуємо масовість. Я тренувалася, їздила на велосипеді, бігала кругами. Ти вже ходиш до школи в другому класі, так? Так. Для тебе біг це? Це для мене здоров'я. А ще? І ще це моє життя. Ти хочеш бути легкоатлеткою? Так. Ну, стараємося, передаю свій досвід, заставляю інколи, бо не завжди хоче, не завжди виходить, але з допомогою мами виходить на вулицю, рухається, бігає. Тернопільська Озаряна – 19-й забіг. Наступний рік – ювілейний. А починалося з 10 учасників у формі запливу забігу. У 97-му його започаткував Василь Сидорчук. Перший заплив пробіг був 10 чоловік учасник і собака, що цікаво, Регіна з хазяїном. І 17-й пробіг був, у нас теж отакі співпадіння, було більше 100 чоловік. І теж собака, але така, коротше, як сказати, бездомна. З 2001-го заплив забіг перейшов у чистий біг. Кількість учасників щороку зростає. Найбільше минулого і цьогоріч – понад 120. Я біжу вже третій раз. Не очікую ніяких перемог, тому що тут в більшості перемагають легкоатлети. У нас зал загальнофізичної підготовки. І в першу чергу треба перемогти себе. Біг – це тренування номер один. Біг потрібен всім, щоб гарно працювало серце, щоб виділялися гормони, щоб почувати себе чудово, потрібно бігати. Тренуюся вже близько 3 років, раніше тренувалася, потім була на 10-річній відпустці, народила 3 дітей, працюю тренером, працюю викладачем в училищі 10-му, технології та дизайну. І тренуюсь в вільний час. Легкоатлетика – це ноги, правда? Ну, ноги. Правильно поставлене на дихання, здорове серце. Перші серед усіх номінацій – Андрій Коцюбко з Козлово-Козівського району і Наталя Олійник з села Сухостав Гусятинського району. Задоволений своїм результатом, що ще щось зможу в тих руках, що зараз. Що побажаєте молодим? Молодим побажаю готуватися до змагань. Побільше працювати. Я вже 4-й рік поспіль перемагаю в цій Озаряні. Мій рекорд, 2 роки тому я поставила свій рекорд 32-25. Цього року, на жаль, не хватило мені 2 секунди, щоб побити його. Але все рівно я задоволена. Це проміжний старт перед моїм чемпіонатом України, який має відбутися в листопаді в місті Луцьк. І там буде відбір на чемпіонат Європи. Того року я попала на чемпіонат Європи, цього року також планую. Тернопільська Озаряна 2015 – результат колективної праці усіх любителів спорту. Федерація легкої атлетики, Департаменту сім'ї, молоді, фізкультури і спорту ОДА, Олімпійського комітету «Спорт для всіх», Управління сім'ї та молоді міської ради. Легкоатлетична візитівка Тернополя і Тернопільщини, зокрема. Чому Тернопільщини? Бо є і команди з районів, навіть приїжджають у нас гості любителі оздоровчого бігу, марафонів з сусідніх областей. Дуже приємно, що цього року практично рекордна кількість людей зареєструвалася, більше 120 чоловік. Тобто є позитивна тенденція, люди приїжджають сюди, вони вже знають, що Озаряна – це таке приємне, гарне свято, тут ніхто не залишиться без нагород. Цього року ми додали ще одну номінацію – спортсмени старші 75 років. Новачки і ветерани, любителі і професіонали своїм пробігом довкола Тернопільського ставу продемонстрували собі і глядачам добру спортивну форму, силу духу і волю до перемоги. Веду здоровий образ життя, роздільне питання придержуюсь, зарядку кожен день роблю по Пітеру Келдеру, там 5 упражнень, дуже хороших.